Бутусов нагнув Зеленського та його команду, здав всіх зрадників, шокував всю країну. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Бригадам треба більше власних коштів для того, щоб вони самостійно, без бюрократії, забезпечували себе дронами. І я це підтримую, ми це обов'язково підтримуємо. І ми збільшимо прямі кошти до бригад. Обов'язково. Що ж у нас в цій сфері? Тобто це абсолютно правильна ідея. Але просто, щоб ви розуміли, так, для масштабу, наскільки повільно у нас ці правильні ідеї доходять до ставки. Які у нас проблеми в усвідомленні самого Володимира Зеленського? Він просто не орієнтується в сфері, про яку йому детально вже доповідали рік тому. Хочу нагадати, що в листопаді 23-го року Верховна Рада і Володимир Зеленський підписав закон, і вони забрали 77 мільярдів гривень від ПДФО всіх силових структур, всіх військовослужбовців, поліцейських, суддів, співробітників надзвичайних ситуацій, всіх державних службовців, які працюють в правоохоронній області, в військовій сфері. Забрали це військове ПДФО органів місцевого самоврядування з гучним гаслом. Всі ці гроші підуть армії на забезпечення дронами, тому що раніше органи місцевого самоврядування від 20 до 50% надходження військового ПДФО направляли бригадам, які воюють на фронті. І бригади з цих коштів, які виділяло місцеве самоврядування, самі собі купляли. І це були доволі значні суми. А що відбулося? У листопаді 23-го року це все забрали. Держава сказала, ми будемо самі купляти, і нічого не купили. А в грудні 23-го року виник скандал, коли військовослужбовці однієї з військових частин, мені передали платіжку, де держава купує через Держспецзв'язок і постачає в армію безпілотники Altel-4 по ціні майже 500 тисяч гривень. Це приблизно вдвічі вище за те, що можна було придбати на ринку. Виник дуже гучний скандал, і зі мною зв'язались керівники Міністерства цифровізації. Я сказав, що уникнути розгортання цього скандалу можливо єдиним шляхом. Держава повинна повернути кошти військовим частинам, які ви у них фактично забрали. І не виконуєте перед ними зобов'язання. Не постачаєте ні отели, ні мавіки, ні FPV, взагалі нуль. Ви забрали у людей гроші, замість потоку техніки поставили якусь незначну, там сміхотворну. Бригади там почали передавати там по 5-10 дронів на місяць. Просто символічно взагалі, на бригаду. Звичайно, був великий скандал. І я попрохав тоді керівництво Міністерства цифровізації ухвалити рішення про розподіл терміново для закриття цієї дири, хоча б якійсь частині військ до кінця року роздати бригадам, хоча б по 10 мільйонів гривень. І до честі керівництво уряду, Міністерство цифровізації. Приблизно 30 українських бригад встигли до кінця 2023 року отримати по 10 мільйонів гривень. Після цього скандалу виникла зараз керівник Держспецзв'язку був через деякий час знятий з посади. Його було затримано, зараз по ньому кримінальна справа. Там збитки державі тільки на одному з контрактів по закупівлях. Це приблизно 100 мільйонів гривень зараз залишилось, навіть після перегляду цих контрактів. Так от, за досвідом цієї історії, міністр цифровізації Федоров звернувся до уряду з ініціативою на 2024 рік зробити що? Передати частину грошей, які збирає держава з ПДФО, на закупівлю дронів безпосередньо бригадами, щоб пришвидшити цей процес, зробити його мобільним. Призначений у лютому 2024 року новий командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський подав пропозиції офіційні, як командувач роду військ, що потрібно кожній бригаді на рік щомісячно бойовим бригадам, які знаходяться на фронті, не тим, хто в тилу, а тим, хто тримає свою полосу відповідальності, велику. Кожній такій бригаді потрібно видавати на місяць на закупівлю високотехнологічного обладнання 30 мільйонів гривень. Ця ініціатива офіційно поступила до уряду. Її розглянула ставка Верховного Головнокомандувача, розглянув уряд, розглянув Володимир Зеленський на ставці Верховного Головнокомандувача. Що вони сказали? Ні, ми цього робити не будемо. Тому бригади не отримали фінансування в 24-му році. До чого це призвело? Ворог в 24-му році зараз фактично кількісно став переважати, значно переважати у кількості дронів усіх типів наші війська. Крім одного з типів дронів, вони переважають в усіх дронах, в усіх малих квадрокоптерах, FPV кількісно. Вони переважають нашу армію. Тому що уряд і сам Володимир Зеленський забрали гроші ПДФО місцевого самоврядування у самих бригад і нічого їм не дали. І все на волонтерів кинули. Тут прозвучала фраза, що там, де є щось держава. Я вам хочу сказати, що від потреб армії постачання дронів типу Mavic Altel за 2024 рік, за даними військового командування, скажу так, здійснюється приблизно на 6-7% від потреб. 6-7. Ми розібрали весь план стійкості. Хочу сказати, що, на жаль, військового там дуже замало. Там немає нічого про те, як має бути стійкою, за рахунок чого українська армія на фронті. Як треба побудувати стійку оборону.
Я особисто, наприклад, очікував, що Володимир Зеленський щось скаже про будівництво лінії оборони. Він багато робив заяв під час 24-го року. Уряд виділив, згідно з заявами прем'єр-міністра Шмигаля, 24 мільярди гривень на будівництво лінії оборони. А як вони виконані? Чому ми дивимося відео боїв з фронту, і 99% відео – це бої в посадках? Ворог чомусь не штурмує нашу лінію оборони. Чомусь посадки не вироблені, не випалені. Чомусь солдати досі самі окопами риють собі норки і укриття. Ось чому це відбувається, коли виділяється 24 мільярди, президент дає рішення, виконує це рішення не військові, не інженерні війська. Всі ці гроші даються військово-цивільним адміністраціям, які прямо підпорядковані президенту, а військово-цивільні адміністрації розкидують їх на приватні фірми. І про це Володимир Зеленський, про лінію оборони, чомусь у плані стійкості нічого не сказав. Про стійку оборону. Просто дивно. Про красиві, хороші речі він говорить. А про те, за що він відповідає, про контроль результатів його роботи – нуль слів. І при цьому оці лицемірні заклики про чесність, про єднання. Ну як може брехня єднати, Володимир Олександрович? Ну як може брехня? Навіщо? Якщо ви щось не говорите, якщо ви щось не робите, ви так само просто підриваєте стійкість людей, які б'ються за Україну, які переживають за долю країни. Нема ресурсів, ну не можна ж їх розкидати, якщо їх нема. Їх треба навпаки ретельно збирати, концентрувати, визначати пріоритет. І відповідати за свої дії, навчитись. Не на словах, а на ділі. А так ми бачимо в цій промові купа заяв, вони не деталізовані. Ніяких фактично питань стосовно зміни організації військ, стосовно введення дивізійної бригадної структури, застосування стандартів НАТО, про які Зеленський часто говорив. Але чомусь в плані стійкості про це нічого нема. Де у нас after action review в армії? Чому у нас немає аналізу оцінки бойових дій? Ну чому ми це не застосовуємо? НАТО застосовує, Україна під час війни ні. Президент сказав про лідерство, що треба брати досвід кращих роти батальйонів. Так це не так робиться. Верховний головнокомандувач має не благати і радити, а видавати чіткі розпорядження, які його підлеглі. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, командувач Нацгвардії Олександр Півненко мають оформлювати далі у вигляді конкретних наказів. Він має їм дати своє рішення. Наказ, ставка має розглянути і сказати: так, ось, такі-то критерії, це кращі командири. Ми маємо масштабувати їх досвід, дати їм більше сил, більше полосу відповідальності і зобов'язати: ти будеш вчитись там, ти будеш вчитись там. За кожну полосу на фронті, за кожні 100 кілометрів, має відповідати конкретний командир, фахівець в сфері безпілотних систем, який має конкретні здобутки на війні. Має бути людина одна, яка визначається лідером процесів розвитку і застосування високотехнологічних військ. Такі люди такого калібру, як Мадяр, як К2, які займаються дронами, високотехнологічним озброєнням, вони мають отримати свою полосу відповідальності закріплену і взяти під управління і координацію дії усіх інших підрозділів, які займаються дронами, РЕБом в своїй полосі відповідальності. Тоді буде порядок. Оце лідерство. Нагадаємо вам також, що Зеленський заявив, що після війни Україна матимемо один із найдосвідченіших військових контингентів. Це люди, які мають реальний досвід сучасної війни, успішний досвід застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Зеленський припустив, що у разі згоди партнерів українські підрозділи зможуть замістити окремі військових контингенти армії США, дислоковані в Європі. За словами українського президента, якщо почати втілювати цей план вже зараз, то війну може вдатися завершити не пізніше наступного року. План перемоги від Володимира Зеленського, як на мене, мав кілька цілей. Перша – внутрішня. Українське суспільство давно не чуло добрих новин з фронтів, а темпи просування російської армії на Донбасі – разом зі спробами росіян контратакувати в Курській області здатні, якщо не довести до відчаю, то змусити міцно зажуритися будь-кого. У цих обставинах слова Верховного головнокомандувача про те, що Україна має план, як закінчити війну, та ще й не пізніше наступного року, дорогого коштують. Слова Зеленського не були схожі на підготовку суспільства до м'якої капітуляції. Недоброзичливці можуть зауважити, що у своїй промові український президент жодного разу не згадав ні про вихід на кордони 1991 року, ні про відновлення територіальної цілісності, що може свідчити про готовність Києва до компромісів із цих питань. З іншого боку, Зеленський робив відсилання до формули світу свого авторства – а в ній передбачається, що Україна вийде з війни у своїх міжнародно визнаних кордонах. Друга – прагматична. У четвертому пункті свого плану Володимир Зеленський надав західним партнерам список причин, з яких їм має бути вигідно допомагати Україні перемогти у нинішній війні. І в цьому списку
не тільки ідеалістичні гасла про те, що підтримувати добро краще, ніж підтримувати зло, хоча не обійшлося і без натяків на них. Україна, нагадує Зеленський, це не лише житниця Європи, це джерело найцінніших у сучасному світі ресурсів. І для всіх буде вигідно, якщо ці ресурси використовуватимуться колективним заходом. З вигодою для самої України, зрозуміло, ніж Росією та їхніми союзниками. Умови та параметри цього використання, очевидно, містяться у закритому додатку до 4-го пункту, який зараз перебуває на вивченні партнерів Києва. 5-й пункт плану – у ту саму скарбничку. Якщо війна закінчиться, каже Зеленський, Україна матиме величезну армію, оснащену в тому числі і найсучаснішим озброєнням, і в умовах умовно мирного часу могла б стати гарантом, донором безпеки для країн як мінімум свого регіону. А пряма пропозиція замістити українськими контингентами окремі підрозділи армії США, що нині дислоковані в Європі, це прямий пас американським республіканцям, адже це їхній кандидат у президенти Джей Ді Венс вже описував подібну схему. Зрештою, третя мета плану Зеленського – конкретна, і мені вона видається найцікавішою. Що саме партнери Києва мають зробити для того, щоб зробити перемогу України реальнішою? Відповідаючи на це запитання, Зеленський озвучив кілька тез, із якими він постійно звертається до Заходу. Запрошення до НАТО, дозвіл на удари по військових цілях у глибині російської території, участь західних, насамперед польських та румунських, сил ППО у відображенні російських атак з повітря, інвестиції в український ОПК – все це від українського президента вже чули, і, наскільки можна судити, ці пропозиції постійно обговорюються. Що, за словами Зеленського, було нового? Третій пункт його плану. Пропозиція – розмістити на своїй землі комплексний неядерний пакет стримування. І хоча Зеленський не конкретизував цей пункт, що не дивно, така конкретизація міститься у закритому додатку до цього пункту, складно прочитати його інакше, як запрошення до Заходу, або простіше до США, розмістити на українській території свої військові бази. По суті, надати Україні гарантії безпеки шляхом фізичної присутності військовослужбовців західних країн на землі. Про те, що саме така присутність часом означає для їхньої країни більше, ніж будь-які підписані угоди про безпеку, часто говорять польські профільні експерти. Ми нещодавно писали про це. Зараз дуже схоже. Піти цим шляхом намагається Україна. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!